Вітаю на телеканалі СІ4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 13 травня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Мер німецького міста Дюссельдорф у Чернівцях. Яка мета візиту і що це дасть громаді? 33 тварини з Херсона знайшли прихисток у Хотині, якої допомоги потребують 4 лапі. Дорогу розрили, а роботи не проводять. Коли планують відновити ремонт міжбудинкового проїзду на головній 279? Звільнили головного тренера футбольного клубу «Буковина». Що стало причиною? У понеділок, 13 травня, буковинці попрощались із військовослужбовцем, який загинув, захищаючи Україну. Солдата Олексія Соломіна в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Ухилянти на кордоні. Буковинські прикордонники виявили 4 чоловіків, які намагалися незаконно потрапити до Румунії. Порушники – жителі Дніпропетровської та Харківської областей. До прикордоння дісталися на таксі, а далі планували пішки пройти до Румунії, минаючи пункти пропуску. Відносно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. 10 карет швидкої допомоги отримають у Чернівці від міста побратима. Міський голова Дюссельдорфа Стефан Келлер приїхав до Чернівців та зустрівся з Романом Клічуком, щоб налагодити співпрацю з місцевим бізнесом. Про що ще вдалось домовитись мерам Чернівців та Дюссельдорфа? Про це далі. Спочатку німецька делегація вшанувала загиблих військових на Алеї Героїв у Чернівцях, зустрілися з учнями та вчителями місцевих гімназій та відвідали комунальні підприємства. Наше місто Дюссельдорф готове відправити 10 автомобілів швидкої допомоги сюди, в Чернівці. Також ми готові надавати фахову підтримку адміністративному центру підтримки надання послуг у місті Чернівці про те, щоб тут в Чернівцях був постійний представник, експерт з Німеччини. З нашого міста Дюссельдорфа, який буде оплачуватися коштами з уряду. Мета приїзду міського голови Дюссельдорфа до Чернівців – обмін досвідом та налагодження співпраці між бізнесом. Ми обговорювали можливість бізнесу приймати участь у виставках, які знаходяться в Дюссельдорфі, ну і за обмін досвідом. У нас є багато чого, ми сьогодні зустрічаємося з представниками бізнесу, повинно надамо кожному можливість говорити з нашими партнерами, можливість виходу на європейський ринок. Наразі дуже багато підприємців з Чернівців готові здійснювати співпрацю з представниками бізнесу Дюссельдорфа. І стратегічні працівники бізнесу Дюссельдорфа мають зацікавленість працювати тут. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, новини СІ4. Дорогу розрили, а роботи не проводять. Жителі з вулиці Головна, 279, скаржаться, що їм немає де паркуватись. А коли дощ, неможливо пройти. Хто відповідає за ремонт міжбудинкового проїзду? Чому призупинили роботи та чи планують їх відновити? Розповість Євген Пасилюк. З лютого 2024 року приватне підприємство Чернівців розпочало капітальний ремонт міжбудинкового проїзду на вулиці Головна, 279. Нині вже травень, а роботи не проводяться. Чому? Ми вирішили розібратися. Я постійно тут заїжджаю, я то бампером дряпнусь, то у мене гальмівні диски починають згинатися елементарно, бо постійне навантаження. Ну просто неможливо тут паркуватись. У мене двір розритий, зрозумієте, ну де мені ставати машину? Я інвалід другої групи, мені практично неможливо прийти ні в магазин, ні вийти з тої хати. Я постійно боюсь упасти. Вірніше, розваліли все це ще в лютому місяці. І досі. Взагалі, ніхто нічого не робить. Зверталися ми, куди лише не зверталися, і тут у нас і ОСББ є якесь, і все одно то нічого не робиться. У листопаді 2023 року приватне підприємство отримало тендер на ремонт ділянки. Головна 277, 277А, 277Б, 279, 279А та 279Б. У лютому зняли старий шар асфальту. Новий досі не поклали. Вирішив міняти комунікації, але не своїми силами, а за допомогою тендера. Ну, найближчим часом я так зрозумів, що не планується якихось змін, якихось
якихось робіт, оскільки поки не буде зроблена робота водоканалу. Ремонт за документами планували завершити 1 травня 2024 року. У Чернівецькій міській раді ситуацію прокоментували так. Виконання робіт на сьогоднішній день затрималось за рахунок того, що потрібно провести заміну мереж водоканала. В минулому році був відіграний тендер, був підписаний з переможцем контракт безпосередньо на виконання робіт. Під час виконання капітальних ремонту міжбудинкового приїзду було встановлено, що при розкопці мереж вони в незадовільному стані. Тому фактично виникло питання щодо їх заміни. Була частина замінена ділянка також Чинці теплокомуненерго, і зараз вийшло, що має ще спрацювати водоканал. Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, новини С4. Місця для всіх не вистачає. В одному вольєрі живуть по 4 собаки. У хотинському притулку 230 тварин. 33 із них евакуювали з Херсона. Як вивозили чотирилапих та якої допомоги для тварин просять волонтери? Далі у сюжеті. Так. І ще що? Так. І що було? Розказуй. Що було потім? 12 травня до Хотина прибув автомобіль з евакуйованими тваринами з Херсона. 33 тварини знайшли прихисток у місцевому притулку. З них 7 котиків, 4 котенятки, 16 собачок і 6 цуценят. Але там залишилося ще дуже багато тварин. Ну, набагато більше, ніж ми забрали. Ну, там дуже багато тварин. Люди... Там дуже важке направлення, вони евакуюються, тварин залишають. Тварини в різному, деякі вже більше 2 років самі. Ось, хлопці як можуть, за свій рахунок купляють корма, годують їх, чи то, що самі їдять, те вони дають цим тваринкам. Тетяна Чередніченко у Херсоні побачила покинутих тварин і організувала їх евакуацію. В них є контузія, це 100%, тому що там дуже така зона, що там дуже багато вибухів. Вони ніхто не кусався, вони не сопротивляли, щоб ми їх забрали. Не було агресивних таких, щоб на нас кидалися, вони були просто перелякані. Котики, собачки, була мама з кицями, з котенятками, які котенятки там, не знаю, може по неділі 3-4, вони зовсім малесенькі. Вона за ними просто. Собачка з цуценятами теж, вона захищала своїх тварин, але вона на нас не ричала. У притулку це не перші евакуйовані тварини. До прикладу, собака Ольта з'явилась 2 місяці тому. Від неї відмовились переселенці, які виїжджали за кордон. І дорогою Ольту викинули на вулицю. До мене звернулись військові, які знайшли, і я її прийняла. Потім на другий день її забрали в родину, дуже гарну родину. Ну, я бачила, що дуже гарна родина. Через півроку її просто підкинули до нашого притулку. Під дощем вона була, я не знаю, з якої години зранку, але ми приїхали, вона вже була у нас. І на даний час я її поки що не хочу нікому віддавати. Собака Юрія Гуменюка із Хотина втік з дому. У притулку шукає собі нового друга. Щоб по місту не бігло, не плодило, щоб порядкувати його біля хати, дати йому їсти, накормити. Війна є війна, а тварини ж теж живе существо. За 2 роки ми прилаштували більше 3000 тварин. Кожної неділі є 5-6 тварин прилаштованих. Раніше могло бути і 17, і 15 в день. Було і таке. Юлія Попович каже, з початком повномасштабного вторгнення безпритульних тварин з територій, де бойові дії, побільшало. Зокрема, за останній час і у Чернівецькій області. Ну, щотижня 10-15 є. От цих цуценят, які знаходяться в кошатні, їх викинули в ліс. 3. Ми їхали в ветеринарну клініку з тваринами і побачили, що на узбіччі 3 цуценят вибігають. Недалеко від швидкісної траси. Да, я так само шукаю сім'ю. 2 хлопчики вже броньовані, а дівчинка ще ні. Минулого року вдалося прилаштувати 105 евакуйованих тварин з Херсона у нові родини. Наразі у притулку 230 тварин, які потребують додаткового лікування, харчування та опіки. Волонтери просять допомоги на утримання 4 лапих. Євген Пасилюк, Андрій Курдубан, новини С4.
Світлове шоу, дресировані собаки та жонглювання вогнем. Найбільший цирк «Шапіто» в Україні завершив гастролі у Чернівцях. Під час виступів артисти зібрали 100 тисяч гривень на ЗСУ. Про те, як пройшли виступи у Чернівцях – далі в сюжеті. Вікторія Міхеєва з дитинства захоплювалася цирком. Нині 5 років як повітряна гімнастка. З гастролями об'їхала чимало міст України, у Чернівцях вперше. Мені дуже подобається тут глядач. Вони приймають настільки тепло, що дуже хочеться, щоб батьки відволіклись все одно від своїх робочих буднів, та діти знали, що таке цирк, знали, що таке позитивні емоції. Колишній поліцейський податковий Василь Бойчин покинув професію і нині працює жонглером у цирку. Виступав так само за свій підрозділ, а потім, після, будемо говорити, десь 2000 року, я постарався зробити номер, пішов з цієї роботи і по сімейним обставинам, і зробив номер і пішов у цирк. Мене запросили в Большой Варшавський цирк, тоді був теж Шапіто. І там це перші мої кроки були. 25 років артист працює у силовому жанрі, жонглює 24-кілограмовими гирями. Любий вид мистецтва циркового жанру, він дуже складний і він потребує важких тренувань, важкої праці і вкладення душі в мистецтво, циркове мистецтво. Бо циркове мистецтво його треба любити. З 27 квітня по 12 травня цирк «Шапіто» побував з гастролями у Чернівцях. Артисти показали понад 30 номерів. Під час виступів усі місця були зайняті. Ми в другий раз в цирку і сподобалося абсолютно все. Від ведучого, від зустрічі, ну, повністю на позитиві. Тобі сподобалось? Що найбільше? Криси! Нам дуже цікаво. Максим, чи тобі подобається? Так, подобається. Весело, цікаво, це дає можливість трішечки відволіктися, показати дитині інший світ з розвагами, з веселощами і з такими цікавими новинками. Мені дуже сподобалось, цікаво, дуже гарні гімнасти, дуже собачки сподобались вам? Так. Да, дуже цікаво. Вперше повели дітей в цирк, дуже класно, нам сподобалось. Хочемо, щоб у нас було таких подій частіше. Дуже крутий цирк, цікаво, смішно. Мені він дуже сподобався. Зараз ми йдемо далі на нього дивитися. Я запросила дідуся з собою. Це дуже цікаве взагалі само по собі дійство, тому що навіть такий, незважаючи на дуже маленький вік на моєї дитини, їй було дуже цікаво, особливо з тваринками, дуже красиво, собачки, два взагалі дресированих, дуже красиво. Повітряна гімнастка зачарувала мою доню. Під час виступів у Чернівцях артисти цирку збирали кошти на ЗСУ. 100 тисяч. Ми передали частково на благодійний фонд і частково на 54-ту бригаду. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк, новини Сі4. Звільнили головного тренера футбольного клубу «Буковина». У неділю 12 травня «Буковина» вдома приймала команду з Кременчука. Чому не вдалося перемогти та яка причина звільнення Андрія Мельничука? Дивіться у сюжеті. Футбольний клуб «Буковина» залишився без головного тренера. Андрія Мельничука звільнили з посади після другої поспіль домашньої поразки. Рішення наглядова рада прийняла одразу по завершенню матчу «Буковина-Кремінь». Виконувати обов'язки головного тренера до кінця сезону буде спортивний директор Григорій Чурілов. Перед звільненням Андрій Мельничук встиг прокоментувати гру на післяматчевій прес-конференції. Важко щось коментувати. Програма гра, дві домашні гри – це складно щось коментувати. Моменти создавали, а гол пропустили. Відчепив свого захисника. Фактор домашнього поля, він нам має допомагати. А як ми бачимо, що ситуація психологічна відповідальність за результат перед болівальниками. Сьогодні, я ж кажу, мені не можу висловити, що було небажання футболістів.
Перший гольовий момент чернівчани створили на 12-й хвилині, але реалізувати його не змогли. Свою відповідь гості надали у середині тайму. Їхня атака завершилася прострілом у штрафний майданчик Буковини, де Артур Новотрясов зрізав м'яч у свої ворота. Зрівняти рахунок жовто-чорні могли в компенсований час, проте голкіпер Кременя врятував свою команду. У суперника жовто-чорних цей поєдинок був останнім шансом залишитися у першій лізі. Перший тайм моя думка, ми перемогли, ми забили, могли ще один гол забити, але не вийшло. Грали проти дуже гарної команди, дуже гарної. Попри дві домашні поразки поспіль, вболівальники продовжують відвідувати матчі та підтримувати гравців. Буковина! Вболіваю з 2021 року, очікую, щоб Буковина перемогла. І отримати задоволення з сьогоднішнього матчу. А взагалі, хто подобається з футболістів Буковини? Іван Пономаренко. Це наш рідний клуб. Гарна команда. Хто з футболістів краще? Не знаю, важке питання. Це я на Буковину пішов 4-5 раз. Вперед, Буковина! Нині футбольний клуб «Буковина» на другій сходинці у турнірній таблиці, маючи 35 очок. До закінчення сезону ще два матчі. Наступну гру жовто-чорні зіграють 19 травня на виїзді з командою «Гірник Спорт» Горішні Плавні. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Сі4. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі4.